мені домоуправша позвонила і каже: ти знаєш, у нас сьогодні случилося ЧП в домі. А я кажу: ні, не знаю, хто, а вона: Касірюжу вбили. Одна з висоток у спальному районі Кривого Рогу. Тут просто на сходах мешканці знайшли мертвого сусіда. Спочатку навіть не впізнали, адже обличчя жертви вбивця перетворив на суцільну гематому. Спокійний та самотній чоловік. Кому знадобилася його смерть? Звісно, вонь він нам создавав, тому що тягав з мусорки все, щоб я з ним воювала. Ужас, ну можете представити, літом вся... Я не можу ні балкон, нічого відкрити, воно все знизу тягне. Не лише Наталя. З Сергієм тут воювало пів будинка. Кілька років тому він перетворив свою квартиру на сміттєзвалище і отруював сусідам життя. Але хто б міг уявити, що черговий пакет із непотребом стане для місцевого Плюшкіна фатальним? В одного з сусідів здали нерви. Тут у нас появился такой хирург, он сожитель, ну, одной женщины, которая здесь живет, и начал пьяный, и вот получилось, что как бы он его приволок на третий этаж, ну, и там вот убил. Вот он придрался к нему, что воняет, невозможно пройти. От іде, короче, смрад з цієї квартири, ну там дійсно. 40-річного вбивцю затримали гарячим слідом. Він навіть не переховувався, адже був п'яний. На жертві він зірвав усю свою лють. Виїздом на місце встановлено, що на трупі чоловіка були множені переломи кісток голови та тулуба. Особа, яка підозрюється в вчиненні даного злочину, була затримана на місці. На теперішній час вирішується питання про обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Через напад такої вбивчої агресії затриманого ще відправили на психіатричну експертизу. Якщо його визнають осудним за вбивство сусіда через звичайне сміття, йому світить до 10 років тюрми.